Понад 15,5 мільйонів гривень на 82 проєкти. Стільки грошей за 5 років отримали ОСББ Дніпра за програмою «Бюджет участі». На них ремонтували будинки, системи опалення, покрівлю, міняли вікна, ліфти, встановлювали дитячі та спортивні майданчики. Про найактивніших учасників програми – далі в сюжеті. Представники ОСББ ще на робочій 152 подають свої проєкти до програми «Бюджет участі», відколи вона з'явилася – з 2017 року. За цей час запропонували 14 ідей, 9 із них перемогли. Їхні автори отримали гроші на благоустрій будинку та прилеглої території – майже 1,5 мільйона гривень. Приймаючи участь у програмі «Бюджет участі», якраз це ОСББ змогло реалізувати такі проєкти, як асфальтування двору, благоустрій території двору. Тут встановлені дитячий та спортивний майданчик, ремонт покрівлі, ремонт системи опалення, ремонт ліфтового обладнання. Керівник ОСББ і автор проєктів Андрій Карабаєв говорить, завдяки перемозі в бюджеті участі цьогоріч у будинку відремонтували покрівлю. Ми можемо подавати кілька проєктів одновременно, тобто до 6. Ми можемо зробити конкурс, ми можемо об'єднати весь дім, ми можемо об'єднати сусідні дома. Тобто тут дуже багато можливостей, тобто це як благоустройство дому на основі софінансування, або ж благоустройство придомової і взагалі території мікрорайону, тобто починає установки урн, скверів, алеї і так далі, де просто за 100% бюджетних грошей. Тобто, звісно, тут можливості програми просто колосальні. А це житловий масив «Сокіл». Тут також живуть одні з найактивніших учасників програми «Бюджет участі». За 5 років реалізували 19 їхніх проєктів-переможців на 5,5 мільйонів гривень. На ці гроші облаштовували тротуари, міняли вікна у будинках, купували комп'ютерну техніку у школу, ремонтували хореографічний клас, встановлювали лави та урни, облаштовували ігрові та спортивні майданчики. По адресу жилмасів дом 1, корпус 11, дом 10 і екіпажний 2. Тут була така площадка пустиря. Тут реалізовано 3 проєкти по бюджетній частині. Один великий на 1 мільйон гривень – це «Сокол Kids Track», который является дорожками с резиновым покрытием для безопасного катания деток. Также здесь реализован проект тротуарных дорожек с перилами, лавочками и садовые качели. Цьогоріч тут втілять у життя ще 5 ідей. Зокрема, облаштують зону вигулу для собак, відреставрують пішохідну зону на бульварі Слави 40, відновлять тротуар поблизу першого будинку на «Соколі 1». Через наш департамент проходить і частина проєктів «Бюджет участі», і, як ми зараз бачимо, наприклад, ремонт доріг. Зараз в районі будинку «Сокіл-1», будинок номер 1, проходить досить масштабний великий ремонт дорожнього покриття. Це близько 20 тисяч квадратних метрів. Наразі проходять роботи підготовчі, це установка бордюрного каменю. До 2021 року ОСББ самотужки готували та реалізовували свої проєкти. Тепер же з документами та закупівлями їм допомагають фахівці управління з питань самоорганізації населення міськради. Ми разом з об'єднанням вже підтверджуємо, визначаємо технічні завдання, кваліфікаційні критерії і проводимо публічні закупівлі. І паралельно укладається договір на співфінансування, на бюджетне фінансування. Голова правління має можливість контролювати на кожному етапі реалізації всю діяльність, від ідеї своєї до її реалізації. «Бюджет участі» – це програма не лише для ОСББ. Подати проєкти, що мають на меті благоустрій Дніпра, може будь-хто. Загалом за 5 років у програмі перемогли майже 500 проєктів дніпрян. На них виділили 190 мільйонів гривень. Цьогоріч – 48 мільйонів. Учасників-переможців 6-го етапу програми, які отримують ці гроші на реалізацію своїх ініціатив, визначать уже у листопаді. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».